Працівники міського палацу культури імені Олексія Шабельника готують головну сцену Бердичева до одного з найпрестижніших заходів міста – церемонії відзначення перемог, здобутків та досягнень бердичівлян у минулому році. Цьогоріч святкове дійство, яке відбудеться 14 січня, отримає назву «Нарушнику долі». В українських традиціях, в традиціях українського народу рушник завжди вважався символом долі людської. І кожна людина вишиває свій рушник або творить свою долю так, як в неї виходить. Хтось вишиває червоними нитками свій рушник, хтось чорними, хтось різнокольоровими. І так само наше місто має свою долю, тобто свій рушник. І ми, бердичівляни, цілий рік, 2008, вишивали долю нашого міста своїми перемогами, своїми здобутками, своїми досягненнями. Ми старалися всі прославити місто за межами і області, і України. Цього року вперше оформленням сцени у тандемі з колективом Палацу культури займаються місцеві фахівці з декору, представники торгівельного відділу «Оселя мрій». Завдання, кажуть декоратори, у них одне – створити на сцені казкову феєрію та святкову атмосферу. Ольга Коломильцева, режисер за фахом, вже вималювала у своїй уяві, як має виглядати сцена. Вона сподівається, що учасники та гості церемонії оцінять їхні старання та фантазію. Я бачу сцену більше в золоті, в золотому дожді. Во-первых, год жовтого бичка йде, і я знаю, як декоратор, що золото зараз дуже актуальне і в моді. Тому і все-таки це така номінація, коли как бы, золотий фонд Бердичева тут буде широко представлений. Я би хотіла, щоб вони всі скупались в цьому золотому. В тому дожді, красивих декорацій, фейерверків. Тому розраховуємо на більше на золото і все-таки на праздник, тому що праздники ще не закінчились, январь весь у нас в праздники, і ми хочемо продовжити як би, ще цю новогодню сказку. У 2009-му на сцену Палацу культури вийдуть 550 кращих із кращих. Нагороджувати будуть у 10 номінаціях. У цілому організатори вирішили не відходити від традиційної схеми проведення свята. Додасться нова номінація, у якій вшанують тих бердичівлян, хто відзначив 100-річний ювілей та розкажуть про найстаріші будівлі міста. Загалом же, кажуть у міському палаці культури, на номінантів, як завжди, чекають відзнаки року, альманахи, солодощі та оплески присутніх. На усіх інших – нові пісенні й танцювальні номери у виконанні місцевих артистів, усмішки та гарний настрій. Я думаю, що все це, якщо разом зібрати в один захід, тому я думаю, що всі глядачі, які прийдуть на свято, вони отримують задоволення. А номінанти, я думаю, особливо, тому що це дуже хвилююче і дуже радісно.